В нас з ним, ну, смаки по музиці взагалі не співпадали. Тобто він слухав такі трошки тяжкуваті речі, як на мою думку, і... Ну, в селі тому, Океанезі. Так. Тобто, і, ну, це, напевно, вже до дівчат більше питання, тому що вони всі однолітки, вони так приблизно все завжди слухали однакові такі речі. Він навіть деколи от в комп'ютері, коли він сидів, так, то він мені казав: «Мам, іди послухай, яка класна річ». І там, наприклад, одно фортепіано могло грати, або саксофон міг грати. Uh-huh. От він так само, він абсолютно не відкидав це. Uh-huh. Але він так, ну, більш так, от деколи попаде і послухає, і в основному він більше до таких речей не повертався.